Світ відеопродакшн. Ми армію не займаємось. Представляє. Пішов ти. Надь. Так, Ір'я, ну припини! Ігор Волков. Я не розумію, чого ти хочеш? Майор Дик. Командир групи, капітан Вітрук, Вітер. Лілія Нагорна. Я на посесії! Ірина, на якому завданні? Ти де, Вітер? Забирайте трьох, що такі віджайте! Наказу залишати блокпост не було! У фільмі Валерія Шалуги. Господи, спаси її. Тримай біля серця. Тримай біля серця.